У ролику обговоримо, чому банки висувають такі претензії, де просять підтвердити ваш дохід, при яких умовах ви можете отримати такі запити. Найголовніше обговоримо, як зробити так, щоб пройти контроль фінансового моніторингу і отримати довгоочікуваний екран, що провірку успішно пройдено. Про все це детально обговорюємо у цьому ролику, тому додивляйтесь до кінця. В мене було десятки таких справ, і я готовий поділитися реальною практикою. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з усмив. Професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовно юридичні поради. У відео, контакти для звернення до мене за платними послугами, знайдете зверху на ролик. За яких умов банк або будь-яка інша фінансова організація може цікавитися вашими переказами та доходами. Зі своєї практики можу виділити серію таких умов. По-перше, перекази понад 400 тисяч гривень в будь-якому випадку перевіряються. Перекази до 30 тисяч гривень не рухають взагалі. Мається на увазі оборот протягом місяця. Все, що в діапазоні між 400 000 та 30 тисяч, можуть перевіряти, але для цього мають бути супутні умови. Банк обов'язково бере до уваги кількість ваших переказів, тобто, якщо у вас вас умовно за місяць 10 переказів, це не дуже підозріло. Якщо у вас їх під сотню, звичайно, це банк може зацікавити і він буде питати, чому ви їх тільки робите. Також банки зараз дуже активно відслідковують зняття готівки. Якщо ви знімаєте більше ніж 50% готівки зі свого банку, це вже підстава запитатися, з якою метою ви це робите. Крім того, якщо той, хто переказав вам кошти на карту, робить скаргу в банк про такий переказ. Це теж підстава запитати вас банку. В чому справа банки аналізують історію. Вашого обороту по карті, і якщо у вас зазвичай переказів, наприклад, на 100 тисяч, а потім різко росте в два рази на 200 тисяч, це зміна в два рази, і однозначно банк може запитатися, що змінилося у вашому фінансовому стані. Це і перша серія умов, за якими банки можуть питатися у вас про суть вашої діяльності. Причому хочу наголосити, що ці умови актуальні вже зараз, і вони актуальні як і для фізичних осіб. Так і для флопів, і навіть для юридичних осіб. Також хочу звернути увагу, що при відкритті рахунку в анкеті банку ви самі вказуєте, скільки плануєте отримувати грошей. Постанова Нацбанку. Номер 107 від 5 вересня 2023 року каже, що банки зобов'язані відслідковувати перевищення ліміту вказаного клієнтом самостійно. Тому може бути таке, що ви при відкритті рахунку сказали банку, що плануєте отримувати, наприклад, 20 тисяч в місяць, а отримали 40 тисяч. І через це банк вас вже буде проводити фінансовий моніторинг і питати звідки взялося більше грошей. Що стосується ФОПів, які здійснюють роздрібну торгівлю, вони часто кладуть готівку собі на рахунок, і цю готівку однозначно обов'язково класти на рахунок тільки в тому випадку, якщо ви її фіскалізували. І звичайно, один із найпростіших способів її фіскалізувати це використовувати перо вчасно каса. Зараз в них діє акція, якщо сплачуєте сервіс на 3 місяці, отримуєте знижку 20%. Також вони пропонують і CRM систему REM Online при оплаті на 3 місяці, знижка 40%. Посилання і деталі залишу в описі до цього відео, але хочу звернути увагу на призначення платежу для ФОПів, якщо вони вносять собі готівку. Треба писати внесення готівкових коштів. За період з 20 січня по 30 січня. Ну або інший свій період ви повинні ставити, і це має зійтися із звітами у вашому ПРРО. Цей контроль, який першочергово може у вас виникнути, це контроль на рівні банку. Тобто банк питає документи, їх перевіряє і приймає рішення, чи продовжувати з вами надалі роботу, як з клієнтом, чи ні. Якщо банк вирішив продовжувати співпрацю, інформація насправді ніде далі не піде. Якщо банк вирішив вас заблокувати, він обов'язково інформує про це Державну службу фінансового моніторингу України. Зараз вже доступна статистика кількості повідомлень, які надійшло у Державну службу фінансового моніторингу України за 9 місяців 2023 року. Вони Отримали інформацію від банків чи будь-яких інших фінансових організацій про 1 мільйон 25 тисяч 757 операцій, тобто платежів чи переказів, що підлягають додатковому контролю та перевірці. Далі фінансовий моніторинг ці операції аналізує та робить направлення в правоохоронні органи. Але їх насправді цих направлень досить небагато. З того мільйона повідомлень всього 870 матеріалів надіслали в різні правоохоронні органи. Ну офіційну статистику ви можете побачити на слайді. Тобто, як наслідок по цих даних, ми бачимо, що дійсно контроль банків і організацій щораз щорасту посилюється. Проте державний фінансовий моніторинг це вузьке горлишко, яке приймає всі ці повідомлення про підозрілі транзакції від фінансових організацій, але звертається в правоохоронні органи досить. Не часто тільки в разі якоїсь такої глобальної, великої, серйозної справи, враховуючи інформацію, яку ми з вами обговорюємо, можна починати будувати певну стратегію роботи з банками чи фінансовими організаціями. Чим більше у вас банків, тим менша кількість грошей на кожному з них. А отже, менше ризик питань від банків. Якщо у вас є якісь альтернативи банкам, типу банківські картки, які дозволяють платити криптовалютою, наприклад, трасті плюс, про що розповім трішки детальніше, ви тоді взагалі можете повністю обходити цей контроль банків. Навіть якщо у вас виникло питання від банку, цей контроль однозначно можна пройти, про що ми теж зараз будемо детально говорити. А якщо банк вас заблокував. Шанс, що про вас повідомлять аж у правоохоронні органи, ну справді досить досить низький. Що і показує якраз статистика Держфінмоніторингу за 9 місяців 2023 року, яку ми з вами обговорили. До речі, якщо ви вже додивилися до цього моменту, то обов'язково підпишіться на мій канал та поставте дзвіночок, щоб не пропускати жодного важливого відео. І насправді я читаю повністю всі коментарі, тому обов'язково пишіть свої питання, пропозиції, відгуки. Я все читаю і все бачу. А зараз хочу з вами поділитися інформацією про гаманець Трасті Плюс, який дозволить вам мати банківську карту. Проте вона буде поповнена не грошима, а криптовалютою, і ви можете в будь-якому магазині платити цією картою. Криптовалюта буде конвертуватися автоматично у валюту, якою ви оплачуєте в Україні чи за кордоном, і таким чином платіж проходить без проблем. Про цю криптовалютну картку насправді писало дуже багато медіа, типу економічної правди, MC Today, Фокус і так далі. В чому її великий плюс? Це те, що вони дають чітку інформацію про свої ліміти для розрахунків, які у вас є на карті. Причому ліміти досить великі: 5 тисяч євро можна платити щодня, 50 тисяч євро оплат загалом в місяць, а також ще 20 тисяч євро можна знімати. Мати просто в банкоматах. При цьому у вас немає жодного фінансового моніторингу, питань про походження коштів, арештів через внесення в реєстр боржників і тому подібних обмежень, які можуть бути в звичайних банках. Ось так у вас буде виглядати ваша платіжна пластикова карта, яка, в принципі, нічим не відрізняється від звичайної. Ви можете мати цю карту як в пластику, замовити доставку, так і просто мати умовний Apple Pay чи Google Pay у своєму смартфоні і всюди нею платити через термінал. Одним словом, я думаю, вам варто спробувати користуватися цією карточкою, якщо надоїв фінансовий моніторинг. Лінк залишу в описі до відео. Окей, превентивна робота це дійсно важливо, але давайте обговоримо також і таку ситуацію, коли ви отримали вже запит з банку про походження коштів. Що в такому випадку робити, що писати банку, які документи надавати, ділюся своїм досвідом. Я системно у всіх своїх відео завжди наголошую, що треба могти пояснити дві речі. По-перше, те, що ви займаєтеся діяльністю законною, яка чітко десь прописана в законі. По-друге, що ви з цього платите податки або ж звільнені від сплати податку чітко згідно з законом. Зразу скажу, що показувати переказ криптобірж для банків, це червоний маячок, адже криптовалюта досі не легалізована. Дам вам перелік документів, який може взагалі підійти для банків, та як їх треба подавати, теж поясню. По перше, ви мусите писати в банк детальний лист, в якому чітко та покроково описувати звідки у вас взагалі виникли гроші. Наприклад, відкрили випуску з банку і бачите, ось переказ від дружини. Окей, супер, беремо свідоцтво про шлюб і кажемо, що переказала дружина. Але мусимо думати глибше і показати, звідки первинно дружина взяла ці кошти. Наприклад, їй заплатили зарплату на роботі. Отже, ми можемо взяти довідку про дохід з роботи і долучити її в банк. Далі є переказ самому собі готівкою через термінал. Окей, значить, мусимо показати банку, де ми ці кошти взяли, як вони нам прийшли на якийсь банк. Наприклад, ми є ФОПом, а потім ми цю готівку зняли з рахунку ФОПа через банкомат. І всі ці квитанції ми мусимо мати та долучити в банк як аргумент того, що у нас була готівка, ми її тепер собі поповнили на інший рахунок. Бачимо інший платіж. Наприклад, у вас надійшло від третьої особи, яка не є вам родичем, певні кошти. Тут можемо долучити і боргову розписку, що вам кошти повернули, які ви позичили. Але тут треба розуміти, що багато боргових розписок ви долучити не можете. Ви ж не є банк чи кредитна спілка, щоб всім давати гроші в борг. Отже, таким чином, ви мусите мати перше джерело офіційне, звідки у вас взялися кошти, і тільки тоді зможете пройти фінансовий моніторинг. Також банки люблять, коли платежі мають чіткий та видимий результат. Є фото результату поставленого товару чи виконаних робіт. На роботу є якийсь договір, акт приймання передачі або накладна, з отриманих грошей видно чітко, що сплачено податок. Бізнес має чіткі документи на обладнання, склад, найманих працівників, а також бізнес має право оренди чи власності на якийсь об'єкт нерухомості, де цей бізнес працює. Також ключове питання: чи буде податкова знати про ваші доходи, через які вас заблокував банк. 31 серпня 2023 року Кабмін затвердив порядок обміну інформацією між податковою та фінмоніторингом. Згідно цієї постанови, фінмоніторинг в податкову інформацію може запитувати, але податково у фінмоніторингу поки що інформацію брати не може. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, яке бачите на екрані, я впевнений, воно буде для вас суперкорисним. Побачимось в наступному відео.